Художник Роман Мінін, витвори якого представлені в галереях Норвегії, Бельгії та Франції, презентував свою творчість у Запоріжжі вперше. В експозиції 17 картин та 3 скульптури, створені протягом 20 років. Одна з відвідувачок Катерина Сиваш радіє, що нарешті побачила їх на власні очі. Виставка дуже енергетично щедра, адже вона насичена яскравими кольорами, дуже теплими, які водночас не викликають в тебе почуття втоми від довгого переглядання. Він фактично відображає у своїх роботах різні боки реальності шахтарів, але при цьому роботи є сонячними, яскравими, насиченими. Побачив своє відображення у картині «Етюди Тополь» відвідувач виставки Сергій. Каже, іноді після важкого чергування у лікарні відпочиває на природі. Найбільше мені подобалась картина, к сожалению, вона без названня, но мені чувствується немножко тепла грудь, знаєте, від робочого, який возвращає зміни в окруженні природи, знаходиться один, йде в свій дом і думає, як прокормити сім'ю. Мені дуже сильно подобається, як автор зобразив деревня такими жорсткими мазками, які знаходяться випуклими. Тобто деревня, вони виглядають дуже реалістично. Мені дуже сильно подобалася статуя, композиція дівчинки в татуїровках. Вона виглядає дуже провокаційно в наше час. Дівчинка повністю покрита татуїровками, і це образ визиваючий. То есть в наше время, когда социальные стандарты очень сильно вгоняют в рамки. Скульптуру носій інформації Роман Мінін розписав маркером для графіті. Розповідає, вона потрапила до його рук торік влітку. І от якраз це хороший пример гармонії форми і содержання. Коли знаходишся в стані потоку і не боїшся щось іспортити, то получається хороше іскусство. Працюючи з пошуком культурних кодів східного регіону, з'явилась ідея створювати килими в техніці тафтинг та витвори із зображенням шахтарів, розповідає художник. За його словами, вони є невід'ємною частиною Донецької області, малої батьківщини автора. В основному мої роботи, картини, які на тему шахтерів, в основному они являются эскизами монументально-декоративных панно. Начинается все с линейно-черно-белой графики, а уже потом заполняется цветом. Одну з картин можна оживити за допомогою мобільного додатку та потрапити до віртуальної галереї художника. Картина «Соняшники» написана акрилом у 2009 році. За словами автора, це спогади дитинства. У 2014 році з'явилась серія «Свій чужий», коли суспільство почало розділятися, розповідає Роман Мінін. Каже, відчув це на собі. Комбінація такого ксеноморфа із фільму. Многі люди з Донецької області так или иначе, вот они как бы одновременно свои чужие. Когда резко появляется что-то ультралевое, там, ультраправое, там, черное и белое, то получается что-то третье. И вот это третье, то, что появилось с 14 года или с 13 года, вот по сейчас, этого третьего, это большинство. І більшість це являється своєю чужою. Експозиція «Мінін Арт» діятиме в туристичному інформаційному центрі до 19 січня. Вхід вільний із дотриманням протиепідемічних заходів. Олена Черкун, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.